Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Яся Левка, Олексій Гоман. Цю годину проведуть разом з вами. Дякуємо вам за довіру. Так, ми вдячні, що ви продовжуєте дивитися нас. І зараз ми поговоримо про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган відвідає Сочі, де зустрінеться із Путіним. Про це повідомляє Дейлі Сабах із посиланням на речника правлячої партії Туреччини Омера Челіка. Головною темою перемовин буде відновлення дії Чорноморської зернової ініціативи, із якої Росія вийшла 17 липня. А вже з 18 липня російські війська почали майже щоденні обстріли Одеської області, знищуючи порту в інфраструктуру. Між тим, з того часу вже два судна вийшли з порту Одеси, скориставшись українським тимчасовим коридором. 16 серпня пройшло перше судно, контейнеровоз під прапором Гонконгу. Через два дні він прибув до Стамбула. А 26 серпня «Балкер Примус», який перебував в українському порту з початку повномасштабного вторгнення Росії, він попрямував до Болгарії. Згідно з навігаційним дорученням Військово-морських сил ЗСУ, тимчасові маршрути руху цивільних суден з чорноморських портів України почали діяти з 8 серпня. Сергій Іващенко, директор Української зернової асоціації, завітав сьогодні до нас у студію. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю. І Ольга Трофімцева, колишня виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую, що ви з нами. Доброго ранку, вітаю. Пане Сергію, давайте для початку, ну, вже два кораблі, два судна пройшли маршрутом ось цим, попри блокування Росії Чорноморської акваторії, попри всі загрози Кремля про те, що кораблі, які йдуть або з портів, або в порти українські, будуть розцінюватися як воєнні цілі. Про що це може свідчити? І побачимо, чим розвиток цієї динаміки. Що заважає нині відновити просто свій рух ось цими шляхами? Так, дійсно, два судна вийшли. Це ті судна, які були до 24 лютого, застряли фактично вони в портах. Очікуємо, що і наступні судна, які там теж залишаються, вийдуть найближчим часом. А що стосується експорту зерна, то ми поки що не бачимо сильної великої популярності цього маршруту серед трейдерів, серед експортерів. І це пояснюється, власне, безпековими причинами. Аби завантажити судно, потрібно там, залежно від технології на терміналі, але там від доби до трьох діб. За ці три доби, звісно, може Росія атакувати цей порт або цей термінал. І це досить великі ризики сьогодні для експортера. Але ці судна, які вийшли, це досить гарний меседж, досить гарний сигнал, аби продовжувати цей напрям роботи. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо забезпечити вихід суден попід територіальними водами наших країн-сусідів, і це дасть можливість нам налаштувати фактично наш експорт без Росії, як там ми говорили вже кілька місяців тому. Пані Ольго, над якими зараз альтернативними коридорами щодо вивезення українського зерна Україна активно працює, адже йдеться не тільки про море, а й про Дунай? Так, насправді, дійсно, ну, перший альтернативний такий шлях, про який вже сказав колега пан Сергій. І зрозуміло, що весь цей час, знову ж, маємо розуміти, що попри там всі спроби Росії якимось чином своїми терористичними діями перешкодити роботі українського агропромислового комплексу, перешкодити українському агроекспорту, звичайно, він не зупиняється, і українські зернові продовжують експортуватися. В першу чергу, я думаю, також Сергій підтвердить ці цифри, зараз досить важливим для нас є дійсно Дунайський шлях і порти Дунаю безпосередньо через ці порти, хоча вони є, скажімо, менш, можливо, зручними для великовантажних суден, але тим не менш їх можна так досить успішно використовувати. І ми бачимо, знову ж таки, що український агробізнес, українські трейдери, українські компанії інвестують останнім часом також, попри всі складнощі, якраз в цей регіон, розвивають портову інфраструктуру Дунайського регіону. Ну і другий шлях, який також залишається, в принципі, знову ж, незважаючи на всі складнощі з нашими країнами, безпосередніми сусідами, східноєвропейськими країнами, членами Європейського Союзу, шляхи солідарності, так звані, коридори солідарності, тобто сухопутні фактично шляхи експорту української агропродукції до країн Європейського Союзу, до третіх країн, вони також працюють. Звичайно,
звичайно, є там теж свої проблеми. Є проблеми, які пов'язані з тим, що і час очікування на кордоні залишається досить значним. Хоча ми бачили останніми тижнями такий позитивний, скажімо, тренд щодо прискорення руху зерновозів через кордони. Ми бачимо і подальшу роботу на всіх рівнях, фактично, і на рівні бізнесу, і на рівні урядів, для того, щоб все-таки якимось чином домовитись, і якщо не з безпосередньо з Польщею, Угорщиною чи Словаччиною, то точно бути на контакті з Європейською комісією, з Брюсселем, щодо відміни ось цих тимчасових так званих обмежень на імпорт до Польщі, до 5 ось цих східноєвропейських країн, українських зернових. Але, скажу так, поки що там очікувати якогось там швидкого результату, напевно, не варто в цьому сенсі, тому що ми бачимо поки що досить таку, я б назвала, вперту позицію так наших країн-сусідів. Тим не менш, знову ж таки, експорт продовжується, і ми бачимо, що і автотранспортом, і залізничним транспортом наші аграрні продукти, наші зернові рухаються і в цьому напрямку. Тому все, скажімо так, поки що все працює. Ну, чудово. Будемо зараз про це детальніше ще говорити. Пане Сергію, а от про ті маршрути, які зараз використовують, зокрема, українці для того, щоб вивозити збіжжя, да, ми говоримо, якщо не про морські, то про там залізничні або автошляхи. От наскільки нині ці альтернативні шляхи після виходу Росії з зернової угоди, вони дійсно забезпечують, в якому обсязі вони забезпечують експорт українського збіжжя, і наскільки реально від там, ну, це є проблемою для от такого звичайного українського фермера, скажімо, от ті створені проблеми логістичні із Чорним морем. В минулому маркетинговому році через західний кордон, через залізницю автотранспорт пройшло близько 15-16 мільйонів тонн зернових і олійних культур. Це певною мірою межа максимум пропускної здатності на сьогоднішній день наших кордонів. Це в відсотках, якщо можна, там від загального? Це десь близько 25% від того, що ми експортували. Ми експортували 58 мільйонів, тому це приблизно четверта частина. В чому є складність? Складність перша – це наші близькі сусіди Польща і Румунія. Вони, їхні порти не здатні збільшувати пропускну здатність. Вони не готові до нашого зерна і навряд чи будуть готові найближчим часом. Друге – це робота на самому кордоні. Це перевірки, це фітосанітарний контроль. Він затримує час проходження машин і вагонів. І це все, власне, і створює цю проблему, що ми маємо лише 15-16 мільйонів. Звісно, ми можемо це збільшити, якщо ми будемо розвивати кордонні, скажімо, переходи, якщо ми будемо переносити фітосанітарний контроль, ветеринарний контроль, інші контролі на сторону Європейського Союзу, наприклад, в порти, це, звісно, пришвидшить рух. Звісно, можна ще пришвидшити суттєво розширенням карти портів. Тобто, якщо ми залучимо не лише польські і румунські, а й там хорватські, італійські, німецькі, нідерландські порти, і є це проект, який дозволяє нам їхати туди, якщо тобто буде вести туди чим? Автотранспортом чи залізницею? І автотранспортом, і залізницею. Угу. Сьогодні ми запропонували Єврокомісії компенсувати європейським перевізникам транзит українського зерна від кордону України до порту, який поки що не задіяний, скажімо, у роботі в експорті нашого зерна. Це порівняно невеликі гроші, якщо говорити про ті субсидії, які сьогодні Єврокомісія виділяє польським фермерам. Але це суттєво може і покращити ситуацію з нашим експортом, це суттєво покращить ситуацію із портами тих країн, які ще не залучені, ну, наприклад, Хорватії чи іншої країни. Це досить гарно повпливає на інвестиційну привабливість цих регіонів. Ну, тобто, це така він-він стратегія для всіх добре. При цьому не супервеликі кошти. А з іншого боку, у нас є Дунай, який ми суттєво розвиваємо. І за останні там рік-півтора після великого вторгнення ми суттєво наростили пропускну здатність. Ну, скажімо, із 100-200 тисяч на місяць ми збільшили до 3 мільйонів на місяць. Однак сьогодні в нас є одна велика проблема, я сподіваюся, вона тимчасова. Це наказ Одеської військової адміністрації, який фактично заблокував сьогодні експорт на Дунаї. І ми вже з 18 серпня фактично не бачимо нові судна, які будуть завантажувати, які завантажуються. А в чому їхня мотивація? Всупереч законодавства митного і податкового військова адміністрація вирішила
порушуючи, знову ж таки, законодавство, вирішила боротися із сірим ринком, але натомість поборола білий ринок, вимагаючи ті документи, які фізично трейдер, експортер чи аграрій не може надати вчасно. Пані Ольго, вам є що додати, я бачу? Ні, ну насправді, да, я дякую Сергію, що він згадав про це, тому що це дійсно така, як на мене, незрозуміла регіональна самодіяльність щодо цього наказу. Я дуже сподіваюся, що це питання буде досить швидко вирішено, тому що абсолютно правильно, ну ми розуміємо чудово, що взагалі Одеський регіон є таким ключовим з точки зору доступу так до морських шляхів експорту і якимось чином зараз його обмежувати штучно, да, ось такими рішеннями не зовсім зрозумілими, а це, ну, це надзвичайно, це можна сказати, дійсно такий, не знаю, чи умисне, чи неумисне, але це точно діє проти економічних інтересів України, загальноекономічних інтересів. І щодо розвитку інфраструктури, тут абсолютно підтримую, мається на увазі інфраструктури нашої спільної з Європейським Союзом. Я навіть наголошую завжди в діалозі з європейськими колегами офіційно і неофіційно на тому, що ми маємо вже дивитись з точки зору майбутнього членства України в Європейський Союз, що саме нам буде потрібно як єдиному економічному союзу, в який буде входити Україна, так і відповідно до цього розвивати ось цю портову, в тому числі інфраструктуру. Тому тут дійсно про він-він таке партнерство. І те, що стосується, наприклад, питання переходу або, вірніше, там митного оформлення і кордону, ми також бачимо перші там позитивні ознаки спрощення цих процедур. Я вважаю, що нам дійсно потрібно переходити якомога скоріше на спільні перевірки митні, так щоб наші митники працювали разом з польськими колегами на фітосанітарних перевірках, ветеринарних і так далі, для того, щоб знову ж таки не робити там якісь подвійні процедури, не ускладнювати це і не робити ці процеси довшими. Тому, як ми бачимо, знову ж таки на всіх напрямках ця робота продовжується. І насправді ось цей тимчасовий так званий, да, Чорноморський коридор, який був оголошений нашими фактично збройними силами України, так і я дійсно сподіваюся на те, як сказав Сергій, що якщо ми будемо бачити, що по великому рахунку ось ці безпекові ризики, так вони ну більш-менш, скажімо, є передбачуваними, хоча в випадку з Росією, звичайно, про це говорити дуже складно. Плюс до того, якщо в вересні місяці запрацює хоча б частково ось цей механізм, який напрацьовувався українським урядом і страховими компаніями щодо можливості компенсації, так певних таких страхових ризиків, фактично так українською стороною. Ось то це теж буде таким потужним додатковим імпульсом для того, щоб цей коридор використовувався. Тим більше ж ми розуміємо, що також Росія, ми бачимо, що наші збройні сили дійсно, як я і говорила, завжди є найкращими аграрними менеджерами чи експортними менеджерами, да, в країні, і відповідно роблять свою роботу також добре, послаблюючи можливості Росії поводитись як, ну, відверто, як пірат в Чорному морі, намагаючись, в принципі, перешкоджати не тільки Україні, насправді, а й тій же Туреччині працювати спокійно в комерційному судноплавстві. Пане Сергію, давайте якраз про це і продовжуємо. Росія віроломно обстрілює українську портову інфраструктуру, втрапляє в елеватори і знищує те зерно, яке має годувати країни Африки, навіть в Китаї відправлятись і так далі. Скажіть, будь ласка, наскільки великі зараз наші втрати і наскільки прогнозованими можуть бути ці втрати в подальшому, як ми можемо вберегти нашу інфраструктуру і наше зерно? Втрати порівняно суттєві, але якщо говорити загалом про потужності терміналів, то це набагато менше, ніж 10% усіх наших потужностей. Не буду називати точні цифри, нехай не зловтішаються наші нехороші сусіди. Але це точно не, скажімо, не зробить нам критичну ситуацію в портах. Це лише ускладнює наше завдання, звісно. Але це точно не, ну, скажімо, не вб'є нашу галузь.
З іншого боку, як можна врятувати ситуацію? Ну, я впевнений, що з десяток F-16 абсолютно можуть забезпечити безпеку побережжя нашого Чорного моря. Ну і, звісно, тут варто ще відмітити такий момент, що, звісно, сьогодні дуже багато бажаючих стати гарантами світової продовольчої безпеки, але, на щастя чи на жаль, єдиним сьогодні гарантом таким є наші сили оборони України. Хотілося б, щоб до цього, ну, скажімо, до когорти гарантів і приєдналися такі знакові організації, як ООН, чи потужні країни на кшталт США, Британії чи інших. Однак сьогодні ми бачимо, що лише сили оборони можуть забезпечувати продовольчу безпеку в Африці, в Азії і в Європі. Так, мабуть, було б чудово, аби вони приєдналися, надавши нам якісь додаткові засоби протиповітряної оборони, і тоді спростили б завдання для усіх. А давайте продовжимо далі. Взагалі, я скажу, що багато, насправді, міжнародних організацій і їхні дії викликають питання у зв'язку з війною в Україні. Одразу згадується, або дії, як ви... або бездіяльність. Да, бездіяльність. Одразу згадується, а нашому тоді по 25 копійок на марки з червоним хрестиком здавали в школі. Було таке. Добре, давайте долучимо до нашого ефіру Михайла Якубовича, сходознавця. Вітаємо, пане Михайле. Доброго ранку. От ми якраз говорили про те, що Росія зараз нищить портову інфраструктуру, зерно безпосередньо в елеваторах, в портах українських. І те саме збіжжя, яке мало йти, зокрема, в країни, які Росія вважає, ну, якщо не друзями своїми, то хоча б... Перспективними, нейтральними партнерами, можна як завгодно сказати. Так, ми пам'ятаємо цей форум безпосередньо африканський, який відбувся в Росії, де Росія пропонувала за безцінь там віддати якусь невелику частину збіжжя африканським країнам, на що отримала відповідь про те, що їм потрібна сталі гарантії, потрібні, а не подачки. В цілому, наскільки оці обстріли і проблеми із зерновими коридорами, зокрема Чорним морем, ставить певні, ну скажімо так, створює певні проблеми між взаємодіями Росії та країнами, там, як зараз модно казати, там, глобального півдня або конкретними країнами, які мали б отримати українське збіжжя? Ну, вектор там такий, що оскільки африканські еліти зрозуміли таку тривалість війни і неоднозначність для себе ситуації, тобто війна з їхньої точки зору швидко не закінчується, війна продовжується і приймати так в сторону там Росії вони явно не будуть, тим більше це не дає ніяких бонусів, то дійсно тут є у них певні побоювання, і той саміт назвати його успішним навряд чи можна. Інше питання, що зараз підключилися деякі нові обставини в Африці, це, зокрема, ситуація в Нігері, так само погіршення безпекової ситуації в Малі, ситуація в Судані і ще в декількох країнах, де, по суті, приходять до влади сили, які, ну, ставлять перед Заходом такі вимоги, що, мовляв, або ви нас підтримуєте ще сильніше, або взагалі забираєтесь. І тут Росія намагається скористатися вікном можливостей. А все це впливає, відповідно, на настрої, впливає на продовольчі ціни. Тобто є вже аналітики фіксують зростання цін в зв'язку із цим. І тут, ну, найбільший пресинг буде зараз на Ердогана в його візиті в Росію. Тобто який начебто ось ось має відбутися, хоча теж можливо, що його відкладуть. Ну і по суті Ердоган виступає таким собі переговорником і від Заходу, і від, що цікаво в даному випадку, глобального півдня, тому що Туреччина має дуже сильний інтерес і не тільки стосовно того, щоб там грати собі на санкціях і бути таким медіатором між Росією і Україною, але в даному випадку Туреччина активно напрацьовує, до речі, часто в парі з Китаєм, африканський вектор. І по суті оцей такий турецько китайський підхід до Африки, він зараз, ну, виходить ще на істотніший план. Тобто виходить, що Туреччині, ну, вкрай важливо домогтися продовження цього постачання зерна. Вони пропонували навіть схему там разом з Катаром, ну, але ця схема, коли Туреччина, коли Росія, по суті, погодилася, але з тієї схеми Україна була виключена, що зерно, яке там Росія постачає за катарські гроші, Туреччина передає в Африку, то Туреччина поставила зрозуміло вимоги, щоб це було українське зерно, ще й в тому числі ще й з міркувань вигоди. Але вже Росія тут, як ми знаємо, вустами їхнього безмінного міністра закордонних справ вимагає не стільки обіцянок, скільки гарантій.
А коли Росія веде мову про якісь гарантії, згадаємо гарантії безпеки, про які вони говорили перед війною, перед початком повномасштабної війни, то дуже часто Росія сама вже ставить такі, знаєте, неможливі для себе вимоги. Мовляв, ми просимо гарантії, а гарантії, зрозуміло, ніхто не дасть, тому побачення. І це ще сильніше ускладнює процес, затягує, і зараз навіть в інтересах Росії його якомога більше потягнути, щоб показати, що з нами потрібно домовлятися і так далі. Тобто зернова угода вже живе якимсь своїм життям, чесно кажучи, дедалі більшим від інтересів України, на жаль. І от тут, в даному випадку недаремно Кулеба заявив кілька днів тому, що, по суті, візит Ердогана в Росію – це, мабуть, остання надія на це продовження зернової угоди. Чи вже взагалі не продовження і повну зміну формату, бо ж альтернативи, вони теж пропиться, хоч ясно. Пане Михайле, на вашу думку, все ж таки в своїх інтересах Туреччина буде тиснути на Путіна, тому що ймовірніше за все Росія буде протискати сценарій, де зерновий коридор буде без України. Відповідно, яка буде позиція Ердогана з цього приводу, і чи він буде у відповідь диктувати свої умови для російського президента? Тут важко сказати, що буде саме Туреччина диктувати. У них є там кілька питань від енергетичних до безпекових, але Туреччина від початку заявила про необхідність цього українського коридору обов'язково. Тобто взагалі ні ООН, ніхто в принципі на це не погодиться, якщо там не буде України. То мені важко собі уявити, як це взагалі буде виглядати. І з турецької точки зору це так само. Одна справа, коли вони дають добро на українське зерно, і на російське зерно сумнівного походження, бо воно ж в тому числі вкрадене з України. А інша справа, коли вони дають зелене світло виключно росіянам. Тобто тут це виглядає зовсім некоректно. В політиці глобальній йде тема напівправди такої, вона постійно присутня. Тому Туреччина буде. Але ж знову ж тут радше буде Росія тиснути, що він навіть прямим текстом уже заявляється, що, мовляв, через міністра закордонних справ Туреччини Заходу передали вимоги з гарантіями. ООН там направило відповідний лист, вони граються, знаєте, в такий м'яч з одного поля на інше. Наступний тиждень, в принципі, я думаю, тиждень-два, тут справді доцільно сказати, він уже показує, чи там є якісь перспективи, чи це чергове затягування. Зрозуміло. Здається, що Росія взяла все-таки курс на затягування. Пане Михайло, до політичних аспектів ще повернемося трошки згодом. Давайте тепер про наших фермерів трохи. Пане Сергію, розуміємо, що через те, що є проблеми з експортом, певна кількість українського збіжжя, вона що? Вона буде втрачена? Чи ми зможемо її якимось чином використати для виробництва якогось продукту? Наприклад, у якійсь ситуації зараз опинилися фермери, які планували експортувати частину свого збіжжя, продати його. Тепер ці шляхи закриті. І от що буде з цим залишковим зерном? Адже ми розуміємо, стільки нам для внутрішнього власного ринку не потрібно. Звісно, внутрішній ринок не зможе спожити весь той обсяг, який ми виробляємо. Але, знову ж таки, повернемося до наших портів Дунаю і Західного кордону. Ми зможемо вивезти через ці шляхи весь експорт, який нам потрібно вивезти. Фактично, сьогодні Дунай ставить підтримки плече чорноморським портам. І саме через Дунай ми зможемо вивезти, власне, весь наш обсяг, який ми планували з Чорного моря вивозити. Тобто, в цілому, навіть продовження зернової угоди в тому форматі, який був до цього, зараз Україна вже не критично від нього залежна. Просто якщо простими словами намагатися пояснити наше Якщо зернова угода буде на тих же умовах, яка це була за останній рік, то така угода нікому не потрібна. Це перше. Зернова угода має бути на нових умовах, де не буде затягування часу в Стамбулі з перевірками суден, де не буде ризиків із атаками російських ракет по нашим портам, де буде розширена кількість портів, яка бере участь у зерновій угоді. А в ідеалі, я думаю, що нам потрібно говорити про вільне комерційне судноплавство в Чорному морі і черговий раз нагадувати, що Чорне море – це не приватний ставок Путіна і не приватне озеро Росії. Це все-таки море, яке підпадає під міжнародне право, де повинно бути вільне судноплавство.
Дякуємо. Пані Ольго, дійсно дуже складна ситуація зараз для українських аграріїв, адже не можуть в потрібному обсязі продавати те збіжжя, потім вони не можуть погасити кредити, потім вони не можуть сіяти далі на наступний рік. І тут постає питання, наскільки великий ризик для продовольчої безпеки України, тому що ми говоримо зараз про глобальний світ, якому ми допомагаємо експортувати зерно, а є ризики для України? Ну, давайте, скажімо так, нашим глядачам ще раз нагадаємо, що ми виробляємо набагато більше, ніж потрібно нам для внутрішнього споживання зернових, тому з точки зору зернових, олійних, ніяких питань з продовольчою безпекою в Україні немає і не буде, це точно, але якщо говорити про проблеми для фермерів, звичайно, вони є через, ну, фактично, спочатку, да, великого цього повномасштабного вторгнення Росії, будь-які складнощі з логістикою. Ми чудово розуміємо, що будь-які проблеми, пов'язані з ускладненням, да, ось цих експортних шляхів, затримками, здорожчанням, знову ж таки, там чергами, да, коли простоюють чи то зерновози, чи то ось ці ж судна в портах. Це все коштує великі гроші. І, на жаль, ну, скажімо так, працює так ринок, що більшою частиною ці всі проблеми перекладаються потім на плечі виробника, в тому сенсі, що для виробника ціна стає нижчою. І насправді, знову ж, ми тут, я з Сергієм погоджуюсь, що дійсно навіть за умови всіх, там, не знаю, якихось проблем, ми будемо здатні експортувати необхідну кількість і збіжжя для того, щоб, скажімо, там на внутрішньому ринку не було якогось додаткового тиску ось на ці ціни. Тим не менш, ціни, звичайно, для українських виробників зараз залишаються не дуже привабливими, і це найбільша проблема, звичайно, для маленьких виробників, для середніх виробників, які знаходяться далеко від експортних шляхів, які знаходяться в східних регіонах, там, в північних регіонах країни. Але тут їм допомагає, по-перше, можливість зберігати це зерно, тобто коли немає тиску того, що ти маєш прямо з поля зараз продати це. І багато хто з них, до речі, саме так і робить зараз, тобто навіть збираючи зернові, якщо вони бачать, що окей, ціна зараз для них не покриває навіть, можливо, десь витрати, да, на виробництво, і вони не хочуть собі в збиток це продавати, вони зберігаються чи на своїх власних потужностях, чи користуються послугами елеваторів. Ми знаємо, що досить багато програм зараз якраз на це спрямовані, щоб допомогти фермерам в цьому сенсі. От, але, звичайно, також маємо бути тут реалістами і спілкуючись з фермерами, наприклад, там в Сумській області чи з Полтавської області, я особисто також чула дійсно різні, скажімо, позиції. Дехто з них говорить, що там буде зменшувати площі під озимами цього року, дехто говорить про те, що, можливо, зробить паузу або якусь частину земель виведе в під пар, тобто земля просто відпочине один сезон. Це, знову ж таки, в масштабах України це не є поки що критичним, але, звичайно, також ситуація через війну, як і для всіх, насправді, в Україні, вона не покращується. Ми розуміємо, що фермери адаптуються, вони продовжують працювати, вони продовжують виживати, годувати Україну, годувати світ, але ситуація для них є непростою. І перш за все, звичайно, ви згадали про це є доступ до фінансових ресурсів, там, до дешевих грошей, тому всі програми і всі можливості, які спрямовані ось саме на це, на розширення такого доступу, особливо для малих, особливо для мікровиробників, знову ж таки, в тих регіонах, які близькі до прифронтової зони, до прикордонної з Росією зони, а це є надзвичайно важливим для того, щоб вони не припинили своє існування. Зрозуміло. А малі фермери, малі фермери, це ми розуміємо, знову ж таки, це, знаєте, як це, напевно, хребет економіки в багатьох регіонах України. Дякуємо за пояснення. Пане Михайло, хотілося б повернутися все ж таки ще до зустрічі безпосередньо, ну, у найближчий час, так, має зустрітися диктатор Путін з Ердоганом. І отут же ж варто зазначити, що від початку ця зустріч планувалася на території Туреччини. Тобто, неодноразово після завершення, після того, як Росія вийшла з зернової угоди, Ердоган після телефонної розмови заявляв про те, що, мовляв, домовилися, що Путін приїде до нього, так би мовити, в гості поговорити, зокрема, про нову угоду. Після того в Кремлі це не підтвердили, і довго от ми розмірковували, чи поїде він до країни НАТО, так?
попри те, що Туреччина не ратифікувала Римський статут, тим не менш все одно бачимо певні загравання Ердогану із Заходом. І хто знає, що там могло статися на фоні видачі ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду. Врешті не поїхав, приїде, скоріш за все, Ердоган в Сочі у першій половині вересня. Утім, Блумберг повідомив, що Путін має поїхати найближчим часом до Китаю, де буде відбуватися форум. Це стане першою поїздкою російського диктатора після видачі ордеру від Міжнародного кримінального суду. От як ви вважаєте, чому до свого партнера, так якого поважає, розуміємо, там або ситуативно поважає Путін, до Ердогана він не поїхав, побоявся, попри те, що не ратифікований там Римський статут. А от до Китаю, ми збираємося і там вперше, залишимо територію Росії. Путін же ж просто постійно каже, я не їжджу не через те, що боюся там певних ордерів, так, або є певні проблеми. Він каже, я потрібен на своєму місці в столиці. Зараз склалася така ситуація, я потрібен тут. От чому ж для Китаю робить виключення, пане Михайло? По-перше, не факт, що він туди в Китай поїде, це одне. Друге, просто Туреччина могла ризикувати іміджем своїм міжнародним. Тим більше Ердоган, він відомий такими провокаційними жестами. Але якщо був би якийсь результат від поїздки Путіна. А тут бачимо і газовий хаб у них пробуксовує, і багато спільних економічних проєктів, і зернової угоди. Тому вийде так, що, мовляв, Путін приїхав, і нічого не Ердоган з ним на зустрічі не домовився. І виходить, мало того, що ось приїхала людина з такою репутацією, то ще і результат цього всього нульовий. В даному випадку легше Ердогану тоді поїхати там в Сочі чи ще кудись. Можливо, потім Ердоган зможе приїде і в Україну для того, щоб зберігати певний паритет. Ситуація з Китаєм, вона трохи інша. Є і побоювання і у Путіна там за свою безпеку, хоча можна легко поїхати в якусь із там для вигляду центральноазійських країн. Проте не будемо забувати, що це, в принципі, не перший епізод в історії. Наприклад, той самий Сталін, якого часом Путін копіює, взагалі, крім Тегерану, фактично нікуди не виїздив, і то на багнетах російських військ, але це не заважало йому підписувати післявоєнні угоди попереднього світу разом із Заходом. Тому ця тенденція, вона, зрозуміло, не може не радувати, бо менше стане любителів Путіна, але системно вона, особливо в наш час, на жаль, поки ні до яких змін не приводить. Тим більше його візит в Китай, це стане таким викликом для дуже багатьох про китайсько-російську військ. Хоча, знову ж, буде залежати від того, візит Сі Цзіньпіна в Китай, в Росію, очевидно, не приніс якихось результатів там таких. Після цього була така, не те, що охолодження, а застій у відносинах. Тому не факт, що туди ще й Путін поїде. Тобто може бути і такий розклад. Пане Сергію, Росія нахабно викрадає зерно українське із портів Бердянська та Маріуполя. Вони вивозять його і потім намагаються продавати. Які країни взагалі це купують? Як ми можемо на це повпливати? І як вони приховуються? Сьогодні працює велика група прокурорів українських і міжнародних, і міжнародні організації безпосередньо, які пов'язані з кримінальним судом. Вони фіксують всі ці моменти. Блокують їх. У нас є низка випадків, коли країна намагалася купити це зерно і потім відмовлялася від купівлі цього зерна по зрозумілим причинам. Звісно, які країни на це здатні? Це країни, які, так би мовити, дружні країни для Росії. Вони намагаються цим скористатися. Але тут говорити варто і про інший момент. Росіяни часто маскують наше зерно, називаючи це російським. Скажімо, якщо зерно доїде до порту Новоросійський, буде завантажуватися, то вони можуть собі вказати, що це російське зерно на російській території вирощує. Вони просто перевантажують його у себе таке теж і є. Відправляють таким чином. А таке можна ж ідентифікувати якимось чином? Так, лабораторно можна визначити, з якої території вирощене зерно, але в практиці це не поширено. На останній конференції в Лондоні Міжнародної ради по зерну якраз було озвучено, що провідні європейські країни долучаться до відслідковування краденого зерна саме лабораторним шляхом, аби визначати, чи це українське зерно, чи не українське зерно. І це однозначно нам допоможе в боротьбі з крадіжками зерна. А яким чином вони вивозять? Як правило, судна, які йдуть до окупованих портів,
чи то Азовського моря, чи то Криму, вимикають транспондери. Це тіньовий щось... флот. Фактично так. Фактично так. Без маячків вони заходять, порт вантажиться, виходять і потім у відкритому морі вмикають цей транспондер, таким чином, типу, маскуючись, що вони не заходили навіть в ці порти. Ну, на міжнародному економічному форумі у Петербурзі, ми пам'ятаємо, як був окремий стенд з підсупленою черешною з Мелітополя. В принципі, наступного року можна зробити і зерном. Отім, от наскільки реально, пане Сергію, ще уточнення просто. Ми маємо конкретні дані про те, що країна А, країна Б, країна С купляє крадене українське зерно. Ми маємо конкретні дані навіть більше. Ми знаємо, які судна, які капітани суднин вивозили це зерно, хто продавав, які мають, які є документи, підкріплюючи до цього зерна. У нас є всі ці дані. Ну, ви не хочете говорити? А, звісно, це робота прокурорів. Це певна є таємниця, це їхня справа. Ну, серед цих країн є хтось, хто належить до переліку, скажімо так, наших стратегічних партнерів, до країн, які допомагають нам, наприклад, зброєю? А я не впевнений в переліку країн, які допомагають нам зброєю, чи вони всі там є. Але, ну, скажімо, ну, наприклад, Сирія відмовилася від купівлі українського зерна, краденого українського зерна, власне, через тиск міжнародної спільноти. Дякую за цей приклад. Пані Ольго, розуміємо, що нам потрібні не лише вирішення от таких ситуативних питань, так, а й певна стратегія і певний план для того, щоб унеможливувати оці проблеми, які створила Росія для експорту українського збіжжя у майбутньому. Чи можемо ми зараз, ну, ймовірно, поки що на рівні там однієї з версій, от, чи маємо ми певне бачення, хоча б механізм, який міг би допомогти убезпечити наш експорт в майбутньому? Хороше запитання. Я думаю, що це запитання дуже комплексне, і на нього ми можемо витратити ще одну годину розмови з вами. Але якщо відповісти коротко, у нас зрозумілий вектор руху, і цей вектор руху включає і членство в Європейському Союзі, і членство в НАТО. По-перше, да, це, скажімо так, такі ось рамкові, безпекові і економічні рамкові умови, які, ну, я впевнена, змінять, звичайно, загалом мапу, скажімо так, економічну і безпекову тут в Європі, і, звичайно, становище України, ситуацію України, положення України в даному сенсі. Якщо говорити загалом про, знову ж таки, підходи всередині країни, то ми, я думаю, ще з 2014 року, ось з перших хвиль агресії російської, навчились тому, що диверсифікація є хорошим, скажімо так, запобіжником економічним, да? Диверсифікація економічних зв'язків, диверсифікація торговельних шляхів і все інше, тому що тоді теж, коли наш, в тому числі, аграрний експорт, імпорт був на 90% зав'язаний на ринку Росії, ми досить важко відходили, да, від тієї ситуації. Ось. І якщо говорити далі про диверсифікацію, звичайно, ми бачимо також великий потенціал в тому, щоб і розвивати, скажімо так, додатково ті сектори, підсектори українського АПК, які дадуть можливість, незважаючи все одно на те, що ми можемо і будемо, я впевнена, виробляти і надалі якісні зернові в великому обсязі або олійні в великому обсязі для того, щоб там їх експортувати як сировину, тим не менше дійсно виготовляти, продукувати готові продукти, так, високотехнологічні продукти, займатися технологіями. Це теж такий диверсифікаційний шлях, який допоможе нам, скажімо, проходити більш стабільно, да, ось, якщо якісь потрясіння і будуть. Але, повертаюсь до початку, звичайно, перш за все, це ось ці рамкові умови, членство в ЄС і НАТО. Дякуємо, що допомагала розібратися. Ольга Трофімцева, колишня виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Михайле, повернемося фактично до того, з чого розпочинали нашу з вами розмову. Все ж таки, найближчим часом, на початку вересня, відбудеться ця зустріч Путіна із Ердоганом, ймовірно, в Сочі. І тут, підсумовуючи цю тему,
Наскільки варто взагалі очікувати, що Чорноморська зернова угода все ж таки буде відновлена поступово після цієї зустрічі? І чи потрібно, в принципі, нам її відновлювати і на неї розраховувати, враховуючи підступну поведінку нашого ворога, чи все ж таки будемо спрямовуватись на те, щоб шукати інші шляхи? Ну, тут, здається, вже багато в студії було сказано про те, що та зернова угода, як вона працювала, ну, можливо, я не маю там точних цифр наполовину чи ні, але з величезними проблемами. Тим більше останні ці удари Росії по портам відповідно. Тобто зернова угода, там пропонуються нові якісь варіації, і ці варіації нібито мають бути ще більш ширшими, тобто до такої, якою вона була, такою вона, мабуть, уже не буде, ні практично, ні теоретично. Я все-таки так досить скептично на це дивлюся, ще раз повторюся, через те, що Путін почав говорити вустами Лаврова через якусь там, через гарантії, що, мовляв, їм потрібні гарантії, тобто ось нас мовляють, а гарантії не дають. Ну, мені здається, ця поїздка Ердогана, вона не стане ніякою проривною в цьому відношенні. Можливо, домовляться домовлятися, далі будуть затягувати. Бо там, ну, буквально вже два тижні чи три тому, коли Ердоган там і Орбан зустрічалися в Угорщині, були розмови про це, в тому числі там і російські представники деякі були. Але тоді у них не спрацювало, тому що Туреччина чітко заявила, або з Україною, або ніяк. От. Ну і тут бачимо, що росіяни продовжували удари по інфраструктурі. От, тобто це показувало, що вони, по суті, намагаються по максимуму завдати шкоди, навіть якщо там щось буде поновлено, для того, щоб Україна не змогла наповну його включити, і для того, щоб навіть якщо там будуть підписані якісь гарантії, щоб там страхові питання, всі інші, які вже обговорювалися, вони не... Ну, не всі погоджувалися, власне, за цим зерном заходити. Тому мені здається, що ця зернова угода зараз пішла в таку фазу тяганини, яка Росією використовується для тиску, в тому числі і вже і на захід, і на південь. Тобто, коротко, якщо сказати, то зустріч Ердогана, вона проривною з Путіним, якщо вона відбудеться цього тижня, вона проривною не стане стосовно українського, зокрема, зерна. Що ж, будемо стежити за цією зустрічю, як, власне, і весь світ. З нами був Михайло Якубович, сходознавець. Дуже дякуємо вам за коментарі. Пане Сергію, час підбивати підсумки. Загалом, як, от, на вашу думку, взагалі впоралися українські аграрії, скажімо так, з тими викликами, які постали перед ними під час повномасштабного вторгнення? Вже не перший врожай збираємо в умовах війни. І от якщо говорити про основні такі проблеми, з якими стикнулися ще на початку війни, так, наші аграрії, про те, які з них, ну якщо не повністю, то найбільше вдалося якось вирішити, скажімо так, знайти шляхи до виходу з таких складних ситуацій? Насправді, основні проблеми, вони перетікають з року в рік. Це фінансування, відсутніх коштів, дешевих коштів аграрія. Це проблеми із мінеральними добривами. Це фінансування раніше було державне, якась допомога ви маєте на увазі? Ні, банки фінансували, кредитували, плюс трейдери-експортери допомагали і ресурсом, і коштами. Тобто працювали цілі фінансові інструменти. Сьогодні вони фактично не працюють, працює лише програма 579 від держави. Це добре, але нам треба розширювати перелік фінансових інструментів для українського аграрія. Мінеральне добриво, потім традиційно проблема ціни на паливо, проблема із технікою під час збирання, під час засівання полів. Це класичні проблеми, які перетікають з року в рік. Просто колись вони більші, колись вони менші. А якщо говорити про ті проблеми, які пов'язані саме от з війною? Можна сказати одне, що ми сьогодні відштовхнулися від дна. Якщо ми прогнозували ще кілька місяців тому, що наше виробництво буде на рівні 68-69 мільйонів тонн зернових олійних культур, то сьогодні в нашому оновленому прогнозі стоїть 80 мільйонів. Тобто наші прогнози покращуються з кожним місяцем. І це досить гарний знак для нашого аграрія і, власне, для нашої країни. Погодні умови сьогодні нам допомагають, нашим аграріям, виростити більший врожай, а це означає, що буде більший вал, власне, на
експорт і можливість заробити коштів для аграріїв. Тому сьогодні основне стоїть питання не можливість експорту, а можливість здешевити вартість експорту. Тому що останні два роки фактично аграрії працювали у збиток, і їм потрібно якось компенсовувати ці свої збитки. Тому в цьому сезоні ми сподіваємося, вони зможуть заробити кошти, не працювати в збиток, аби компенсувати попередні збитки і працювати, ну скажімо, в нормальних умовах. Звучить вкрай песимістично якось все одно. Ні, це досить реалістична ідея. Я сподіваюся, що так воно, власне, і буде. І це досить гарний сценарій з точки зору нашого аграрія. Ну, і, звісно, я ще додам, важливо говорити про розмінування території. Сьогодні більше 6 мільйонів гектар потребують перевірки. Не обов'язково вони заміновані, але у всяк випадку сапери повинні перевірити ці території, бо там були або бойові дії, або є ризик замінування. І це теж... часу підриваються, на жаль, аграрії, трактористи і... Ми стикаємося з цими трагічними випадками. На сьогодні є винахідники українські, які вже придумали, як обшивати трактори, аби убезпечити водія трактора. Є практика використання дронів із тепловізорами, бо за день міни протипіхотні нагріваються, і їх видно потім через тепловізор. Тобто багато є практик, як боротися з тим, однак рук на все не вистачає, коштів на все не вистачає, але ми на правильному шляху. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Ващенко, директор Української зернової асоціації, знову завітав до нас у студію. Дякую, що регулярно приходите і намагаєтеся пояснювати нашим глядачам взагалі такі серйозні проблеми і як ми їх вирішуємо. В принципі, висновок лише один можна зробити, що попри всі перешкоди, які Росія намагається нам створити, і в політичному плані, геополітичному, і в принципі на практиці, зокрема руками українських фермерів, ми такі йдемо і намагаємося знайти вирішення у таких от проблемних питаннях. Дякуємо. І, зокрема, руками Збройних сил України і їхніми зусиллями в першу чергу. І зараз поговоримо з військовим-психологом Андрієм Козінчуком, який долучається до нашого ефіру, про фронтові проблеми, про питання ментального здоров'я наших військовослужбовців. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку. Давайте трошечки обговоримо такий момент, що існує проблема повернення з війни. Якщо, наприклад, військовослужбовцю вдається отримати відпустку, наприклад, чи йому вже вдається демобілізуватися, повернутися до цивільного життя, є ця складність, коли вони приїжджають, наприклад, в мирний Київ, бачать людей, які п'ють каву, гуляють, відпочивають, фактично відчувають оцей когнітивний дисонанс. Як ви допомагаєте їм з цим боротися? І наскільки серйозна ця проблема? Коли наші військовослужбовці приїжджають в Київ і бачать, що хтось п'є каву, то це не велика проблема. Велика проблема, коли вони бачать, що бруківку перестилають. То це трохи дійсно когнітивний дисонанс, враховуючи, скільки вона коштує і наскільки нам не вистачає якихось засобів. Що ми з цим робимо? Ми перед тим, як відправити людину в відпустку, ми проговорюємо, моделюємо ситуацію. От що ти будеш робити, якщо ти зайдеш в кафе в формі, а на тебе будуть красиві мужчини дивитися в білих кедах і будуть казати, щоб ти вертався в свій вонючий Бахмут. То ми стараємося моделювати цю ситуацію, що робити, аби не закінчилося якоюсь агресією, аби це не було якоюсь конфліктною ситуацією. Конфлікт в будь-якому випадку буде, але аби він не закінчився насильницьким шляхом. Тому що агресії дуже багато. Якщо ми змоделювали таку ситуацію, вже ми розуміємо, в нас... Як показала нещодавній випадок, показав у Полтаві, так, в нас є досі громадяни, які не ставляться з повагою, і насправді це вражає. Утім, ну і що ви радите? От ви змоделювали ситуацію, і от що має зробити той військовослужбовець, з яким ви говорите? Ну от на вашу думку, просто цікаво. Ми маємо конфліктувати до того періоду, поки ми не прийшов дядя прокурор і не сказав, достатньо служити в Збройних силах, пора працювати на пенітенціарну систему. Заходь до нас на зону, тут тепло. Ми проговорюємо ефективні випадки. Не доказати цьому нелюду, що я поганий, бо я служу в Збройних силах, а обестінити його і звести на нівець. Тобто ні в якому разі не можна завдавати фізичної шкоди, бажано не завдавати психологічної шкоди, за винятком тих випадків, коли є дійсно якась там загроза.
Ну, на рахунок полтавського цього дядьки, то ну, йому настільки страшно служити, настільки він закомплексований. От, що, ну, як психологу мені його жаль, як військовослужбовцю, то, звісно, мені би також хотілося би з ним зустрітися і ну, похвалити, яке в нього красиве тіло, кубики на животі і банки він накачав. Молодець, бо в мене дуже багато лишньої ваги. Астма і плоскостопія, ну, коротше, це все. Якось, ну, взагалі, пане Андрію, ви занадто критичний до себе. Я вас перериваю. Ми зрозуміли, що ви хотіли цим сказати. Так, так, ми зрозуміли ваш меседж, який ви хотіли сказати, але тут також цікаво з приводу того, що українські військовослужбовці, вони взагалі діляться з вами тим, що вони відчувають, коли бачать, що триває життя на мирній території, якийсь, можливо, запас енергії отримують від цього навпаки. Тому що я, наприклад, у соцмережах зустрічаю дописи, що живіть, донатьте на ЗСУ, проживайте кожен свій день як найкраще, тому що ми тут стоїмо для вас і за вас. Але, будь ласка, поважайте це. Так і є. От ми часто про це говоримо. Я кажу, ви поїдете додому, ви будете бачити, що не просто люди п'ють каву, а працюють театри. В вашому містечку, можливо, якийсь концерт, стендап коміка. Та, ну, що іде не тільки життя економічне, іде ще культурне. Ви маєте усвідомити, що ваш кусок оцього успіху являється, ну, того, що ви. І це дуже круто. Я дуже скучив за театром, за улюбленим своїм диким. І я іноді купую квитки і розігрую там себе в соцмережі, щоб люди ходили на цю всю тему. Тому що ми маємо усвідомлювати, що зараз зима прийде, ми не знаємо, що там русня дерева готує. Але ми вже навчилися зимувати, ну там без світла, без нічого. І нам треба ну, усвідомлювати, що якщо щось в наших містах і селах класно приходить, то цим треба користуватися. Ну, не так, що, типу, як в останній раз. Але розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Із-за того, що Збройні Сили в свій час локалізували ворога, хоч не в тому місці, де нам би хотілося, бо нам би хотілося його локалізувати в кордонах країни 91-го року, але все одно, ну, є якась умовна безпека. Так, літають ракети, мопеди, але все одно. І іноді, ну, деяким людям здається, що нічого такого страшного немає. Хоча за лінією фронту, ну тут не все, слава Богу. Я не буду лякати нікого, але ну, поки що ну, якоїсь впевненості в мене немає, наприклад, там, чіткої. В мене є впевненість в нас, ну, в хлопцях і дівчатах, які стоять ну, тут. Але як далі покаже війна, це відомо, які Богу війни. От, і, можливо, якимось політикам. Того нам треба усвідомлювати, наскільки круто. Ну, і знову ж таки, то, що ви сказали, дійсно, пішла тенденція. Я тут таємницю ніякої не відкрию, що нам дозволили відпустки. Ну, їх зараз на дуже короткі терміни відпускають. Але все одно, в мене є хлопці, які їдуть додому, і хтось поїхав додому, каже, я маму побачив вперше за півтора роки, або там дружину. І це дуже круто, це ну, додає якихось ну, сили енергії до того, що ну, просто ресурс додати. Хлопці дуже сильно втомлені. І сподіваюся, що вони, ну, ті, хто приїжджають, я питаю, як пройшла відпустка, і вони завжди кажуть два варіанти. Або дуже мало, або я хотів вернутися ще раніше, бо я не стягнув це. Але це нормальна ну, штука, бо у війську ти усвідомлюєш, яка важлива і необхідна твоя роль. А в цивільному житті не завжди так можна сказати. Є два моменти, які зараз у медійному просторі дуже гаряче обговорювалися останнім часом. Це А – підготовка до затяжної війни, морально-психологічно. І Б – підготовка до складної зими. Давайте поговоримо про це. Як налаштуватися? Дивіться, насправді ми вже вміємо це все. Є дві речі, які... Вибачте. Перша штука, що ми навчилися виживати. Тобто військо знає, як воювати, цивільні знають, як підтримувати. Тепер наша наступна задача – навчитися жити при цьому всьому. Тобто зима в нас була вже, та з блекаутом, все погано ми пережили. Нам необхідно усвідомити, ну, спочатку усвідомити, наскільки ми стали крутішими. Ви знаєте, як користуватися акумуляторами, ви знаєте, який запас води нам треба для того, щоб приготувати їжу, помитися і так далі.
Тобто оці речі, коли ви будете готуватися, то це не з сумом готуємося, що Боже, нас будуть обстрілювати, а оскільки я став крутішою або став крутішою, що я це все вмію. На рахунок довгої війни. Так, так воно, ну, скоріше всього і буде, але це та інформація, яка нам була потрібна, бо нам спочатку, пам'ятаєте, казали 2-3 тижні, пацани, і все буде хорошо. І потім було розчарування. Зараз нам сказали, що чуваки, у вас є можливість підготуватися. Тобто, хто не стягує, ну, значить, і ви думали, переїжджати чи не переїжджати, можете брати участь. Ті, хто сумнівався, йти в Збройні Сили, не йти, welcome, вперед. І оці всі речі, навпаки, нам дають якоїсь додаткової інформації, яка нам допоможе бути більш ефективною. Щодо моральної штуки, то, будь ласка, відходьте від загальних фраз, ну, наприклад, війна надовго, до конкретики. Чи готовий я до зими? Чи є в мене одяг, їжа, безпечне місце, аби це все відзимувати? Чи знаю я, що я буду робити, якщо в мене ну, відключать світло? Якщо ти не знаєш, звертайся до експертів, до родичів, до знайомих, чи можу я до тебе приїхати, що робити, якщо от буде така ситуація. І це кльово, що ми говоримо 1 вересня, як ми будемо жити 15 жовтня, а не 14 жовтня ми думаємо, що робити завтра. Заздалегідь, ми стаємо розумнішими. І це дуже класно, бо ми на цій війні переможемо не кількістю ракет, боєприпасів, хоча це дуже важливо, а саме розумом, аналізуючи ці всі справи. Пане Андрію, я ще нещодавно побачив ось таку дискусію в соцмережах. Мовляв, люди сперечаються, чи мають українці, які залишилися тут, у нашій всередині нашої держави, якимсь чином заохочувати та вмовляти тих, хто виїхав, повертатися. Адже от лунає теза від тих, хто поїхав, мовляв, що Україна робить для того, як вона мене заохочує, для того, щоб я повернувся. І це, ну, скажімо так, викликає певні обурення у тих, хто залишився, особливо, ймовірно, у тих, хто зараз воює, захищає нашу батьківщину від загарбників. От якщо от на таку пофантазувати тему, да, от, чи мають воїни, так, які зараз нас захищають, чи мають українці, які залишилися в Україні, або які вже повернулися давно і працюють там над економіку, просто на наше суспільство. От чи маємо ми щось робити для того, щоб заохочувати людей повертатися за кордон? Класно запитання. Так, ну, я також не... Враховуючи, що я не переїхав кудись, і для мене трохи дивно звучить ця от штука, що ми маємо щось зробити для того, щоб приїхати. Насправді, ну, я можу сказати тільки з точки зору психологічно, що ті люди, які поїхали, рятуючись від навали, вони не мають бути піддані якогось осуду. Тому що це є. Ти не поїхав в безпечне місце, а ти втік. І це трохи різні речі. Ні, ні, дивіться, пане Андрію, тут же справа, мова йде про тих, хто поїхав, так знаєте, і так би мовити розповідає, як от правильно вчиняти тут всередині України, як мають всередині України заохочувати їх там повернутися. Я зараз без жодного осуду, просто вашу хочу думку почути. Так, от за цим всім їхнім меседжем я відчуваю, ну, що я боюсь сюди приїжджати для того, що я не зможу стати повноцінним членом суспільства, хоча мені це важливо. Це не зовсім коректна штука, що ви мені щось повинні, щоб я вернувся. Я можу сказати так, я би дуже сильно хотів, аби ті люди, які поїхали, повернулися до себе додому. Але я впевнений в тому, що це має бути ваше рішення, а не підготовочка якась. Це такі тупорі лякмаски. Це як я не можу йти служити у війську, тому що я не народжений для війни. От, або я тримаю економічний фронт. Ні, пацани, не так. Якщо ви хочете повернутися додому, повертайтеся додому, тут кльово. Тут іноді важко, тут можуть вбити, і тут ну, треба брати відповідальність. Але що я можу сказати? Буде дуже цікаво. Творіть свою історію власними руками, а не читайте із книжок. Тому для мене ця риторика трохи дивна, і вона дійсно сепаруюча. Тобто та, яка от прям розділяє тих, хто тут і там. Ні, давайте об'єднуватися. Так, ця тема не от взагалі не катить.
А давайте ще коротко про те, що навпаки ж може бути, коли повернуться ці люди з-за кордону, які виїхали, які переживали там, можливо, навіть певний там синдром вижившого, знаєте, говорять про таке. Вони повернуться, і як їх сприйматимуть тут? Не будуть їх питати, а де ти був під час війни? Але в нас хвилинка буквально залишається, пане Андрію. Я дуже швиденько. Дуже важливо створити якраз ту програму адаптації для таких людей. Тобто усвідомити, яка їхня роль, використовувати той досвід, який вони там здобули, спілкуватися із тими людьми, які їх тут приймає, що це наші громадяни, наші люди. І буде в будь-якому випадку якийсь, ну так, дискомфорт. Що робити до дискомфорту? Добавляти комфорту. На 10 людей, які скажуть, о Боже, що ви там робили в тій Америці, має здатися 20 людей, які скажуть, ласкаво просимо до України, все буде добре. Ми переможемо цю війну не тільки Збройними силами України, а всім українським народом. От в цьому і сенс. От в цьому і сенс, пане Андрію, дякуємо вам. Це був Андрій Козійчук, військовий дякуємо. Психолог. Спасибі вам. Ну, а останню годину з вами був Олексій Гомон, Яся Лепка. Дякую, що ви були з нами. Побачимось.